Идут два украинца навстречу иностранец. Hi, how are you doing? Do you speak English? Что? Окей, sprechen Sie Deutsch? Не, вообще никак. Parlare italiano? Безполезняк, дядя. Habla español? Я тобі сказав, ти що не понял, веди туда спроси. У мене никак, понимай, вообще иди. Окей, I'm sorry. І убежав куди-то. Один другому, ти бачив, який полігло? 4 язика знає. Ну, що воно йому дало?